Друзі, вас вітає Українське агентство нерухомості Realtor 3D в сонячній Іспанії, місто Гандія, провінція Валенсія. Нова квартира, яка коштує лише 66 тисяч за 110 метрів квадратних. Знаходиться в центральній частині міста. Дивимось, це в нас кухня. Тут зараз ще проживають люди, тому багато особистих речей. Дивимось. Спальні. Одна спальня. Тут у нас замінена віконечка. По цій вулиці у нас трошки далі знаходиться парк з ліліями. Паралельно цій вулиці початок нашої центральної алеї. Друга спальня. Тут з часом бажано замінити віконечко. В цій квартирі один санвузол. Просторий коридор. Зверніть увагу, яка гарна підлога. Це в нас третя спальня, найбільша. Віконечко також на вулицю. Четверта спальня використовується як кладовка і зала. Отже, друзі, маємо квартира в центральній частині міста. Знаходиться на першому іспанському поверсі без ліфта. Тут у нас 4 спальні і один санвузол. Коштує 66 тисяч і має 110 метрів квадратних. Чекаємо на ваші повідомлення. Під'їзд нашого будинку. Зараз покажу вам будинок зовні. Квартира знаходиться на першому іспанському поверсі без ліфту. Someone for three, hey! The man's gunning for me, hey!